того, щоб розпочати свою стежку, нам потрібні були, звичайно, фарби, інструменти, потрібен був якийсь такий перший поштовх. І ми запропонували цю свою ідею, написали про неї на спільнокошті. Запустили його на початку травня, на травневі свята. І так, поставили собі таке завдання, таку мету, трошки більше ніж за місяць, зібрати 27 тисяч гривень. Ми зібрали навіть більше, ніж хотіли, ніж планували, трошки більше, зібрали 28 тисяч гривень, і нас підтримало 64 людини. Вийшло так, що якраз ми зібрали ось цю необхідну суму в середині червня, і до нас вже приїхав Артур Бабік, художник з Польщі, стріт-артист. В нашому випадку він малював на поверхні опор мосту на Голосіївському проспекті, мосту, шляхопроводу, який веде з жилого району в парк. Ось, і за основу він взяв роботи, орнаменти Рустема, пов'язані з архітектурою. Наш орнамент, то, что мое творчество, оно может нести еще и эту информацию, что мы можем через орнамент, через эти рисунки доносить свои мысли, эти месседжи для всех окружающих и говорить о том, что мы за мир.